Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком найважливіша тема пов'язана з Месією бо ми довідуємося, що він наш відкупитель. А без відкуплення немає надії. Без відкуплення ви не можете мати взаємин з живим Богом. І Є добра звістка відносно відкуплення і ця добра звістка Євангелія. Саме цей означає термін Євангелія. Добра звістка, конкретно про Божий план відкуплення, і ми знаємо, що є тісний взаємозв'язок між відкупленням та спасінням. Ось що ми почнемо сьогодні. Цікаве вивчення Євангелії від Матфія ми знаємо, що є чотири Євангелії записані в новому заповіті. А чому чотири Євангелії Що ж ми бачимо чотири різні перспективи однієї тієї самої істини? і перша євангелія. Має назву від Матвія. Ми знаємо історично, що коли ми дивимося на біблійні тексти, то немає авторства даного кожному з цих чотирьох євангелій. За традицією ми називаємо їх Євангеліями від Матфія, Марка, Луки та Івана. Коли ми дивимося на перші три від Матвія, Марка та Луки, ми бачимо, що в них спільне бачення. Інакше кажучи, вони розповідають дуже схожу історію в дуже схожому порядку. і з одним поглядом, і ми називаємо їх синоптичними євангеліями Від Матфія, Марка та Луки. Коли ж ми вивчаємо Євангелію від Івана. Що ми й робили кілька місяців тому, Євангелія від Івана дуже інше. Те саме послання, той самий зміст про Єшуа, про його ідентичність. То він Божий син, і також що він зробив. що він робить, коли жив на землі, як людина, та що він робитиме коли повернеться. коли ми розглядаємо Євангелію від Матвія, ми бачимо, що вона більше за інше розповідає про месію про Христа з пророчого погляду він багато використовує єврейську біблію, яку ми на євриті називаємо Танах. Так зазвичай називають старий заповіт. Що ж, із цими словами почнімо? візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія. Перший розділ. Перше, що ми бачимо, це генеалогія генеалогії роблять більше. Ніж просто кажуть нам хто був чиїм батьком. Часто є значиме послання багато теологічних висновків із цих генеалогій, і звичайно це той самий випадок, коли ми дивимося на генеалогію месії Ішуа, тобто Ісуса Христа, згідно з Євангелією від Матфія отже, подивімося, я розглядатиму його кілька хвилин у єврейському тексті. дозвольте мені з усією впевненістю у заявити вам, що оригінал Євангелій був написаний грецькою мовою. це має сенс із кількох причин. І насамперед їхньою метою було донести Божу істину. Послання про відкуплення не лише до єврейського народу але ми бачимо, що метою було досягти більшого охоплення аудиторії І за тих часів грецька була міжнародною мовою. Насправді, це може здивувати вас, але близько 40% надгробних каменів, які належать до періоду кінця другого храму, мають написи грецької і тоді грецька була значимою мовою. Насправді, і через 200 років після цього якщо подивитися на відомі надгробки рабинів у місті Брейд Шеарім на півночі Ізраїля, то ви виявите, що Багато з них мають написи грецькою. Грецька була високозначимою мовою не лише для світу, а й в юдаїзмі. Настільки що в Талмуді в тому, що має назву месехет мегілла. це розділ пов'язаний з читанням книги Естери на важливе свято Пурим. Ми знаємо, що грецька одна з мов, яка там використовується. І пам'ятайте, що це було написано в четвертому, можливо, в п'ятому столітті, після народження Месії. і це каже, якою значимою була грецька мова, та як, згідно з рабинською традицією, грецька – одна з трьох мов, за допомогою яких Бог передав об'явлення арамейську та грецьку. отже, почнімо приєднуйтеся до мене. І ми читаємо перший вірш першого розділу. читаємо тут родовід, генеалогія Месії месіїшу. Перше, що нам сказано. Це те, що є історія, є бекграунд для правильного розуміння ідентичності того, кого називають Єшо. отже, він має родовід, і зауважте, що наведене не лише його ім'я, Єшуа, але також він названий Месією, який важливий термін часто в грецькій це слово Христос, яке англійською вимовляється як «Christ». Отже, цей текст відразу ж із самого початку. визначає і каже нам, що єшуа помазан. і таким чином ми через кілька хвилин побачимо. Що цей термін месія стосується помазанця зазвичай царя. Отже, генеалогія родовід генеалогія месії єшу і зауважте, що тут сказано: сина Давидового, сина Авраамового. Ми також знаємо, що термін син Давидів також з єврейського контексту каже про помазанця Христа месію, царя. І також син Авраамі, що свідчить про Авраамічний заповіт, свідчить про обітницю. Отже, тут стверджуються дві речі: насамперед, те, що єшуа з родоводу Давида, отже, законно правомірно кандидат на месію. Друге, він пов'язаний з обітницями, які Бог дав Авраамові, і які це обітниці. Ми кажемо про обітниці заповіту отже, є велика значимість у цих двох термінах. Син Авраамів, син Давидів, але зауважте дещо. Ми через кілька хвилин побачимо, почнемо з Авраама і підемо вперед за часом. отже, було б логічніше сказати сина Авраамового а потім сина Давидового бо очевидно, що Авраам народився раніше за Давида. Але порядок змінений і щоразу, коли є зміна в порядку, це не помилка, а для того, щоб щось підкреслити чогось навчити. Що єшуа з Назарета, народжений у Віфлеємі, насправді Месія, але він виконання обітниці даної Аврааму. Що буде той, хто відомий як зера Авраам насіння Авраамове, нащадок і буде ефект царства. Влада царства він здійснить установлення царства. але перед тим, як це може відбутися, має бути відкуплення. Плата за пробачення гріхів. А якщо ні, ніхто не зможе бути в цьому царстві. Отже, ми читаємо тут, що Єшуа пов'язаний з авраамічним заповітом. Але по-перше, і насамперед, і це акцентується. Він Месія. Перейдімо до другого вірша. І тут використаний старий термін породив, який просто означає, він був тим, хто викликав народження. Він зачав. я використовуватиму цей старий термін «породив», який просто означає, він був батьком такого». Він зачав цю дитину та народилася. І ми читаємо Авраам породив іцхака. Іцхак породив Якова. Яків породив Єхуду. Зверніть увагу: ми б подумали, що має бути сказано Ровима, бо Ровим був первістком Якова. Але тут так не сказано, а сказано Єхуда. Чому? Що ж, відповідь дуже ясна, бо народження Месії засноване на пророцтві. На якому пророцтві? Ми читаємо його в книзі буття, в 49-му розділі, в 10 вірші, тут нам уперше відкрито, що Месія прийде з родоводу юдиного племені. І тому ми бачимо, що родовід іде від Якова до Юди. Є худи, і потім згадуються його брати. Отже, все це пов'язано з Ізраїлем, з єврейським народом, а конкретно з юдиним племенем. і дозвольте мені вказати на те, що цей термін юда це слово подяки, це слово хвали. І нас не повинно дивувати, те, що месія прийде з цього племені через відкуплення. а він відкупити він помазаний здійснити його в перший прихід. коли ж він прийде вдруге, він прийде як цар. Він завжди був царем, але він не робив справу царя. Ні. Він зробив справу страждаючого слуги. юдаїзм розуміє це частково правильно. Чому я так кажу? Бо юдаїзм каже про двох різних месій, тобто про месію бен Давида як ми казали про Христа, та Месію Бен Йосифа. він той страждаючий слуга, який згідно з традицією рабинів, прийде до месії Бен Давида для того, щоб люди покаялися і постраждали щоб справити на них духовний вплив. проблема в тому, що юдаїзм бачить двох різних окремих індивідумів. Месію Бен Йосифа та Месію Бен Давида. В майбутньому тижні ми побачимо, що вперше правильне розуміння мав ніхто інший, як Йоханаан Камадбіль, Іван Хреститель про те, що месії не два, а один Єшуа. він виконує обидва ці покликання. вперше він прийшов, щоб виконати справу месії Бен Йосифа і прийде знову під час кінця цього часу, щоб виконати справу месії Бен Давида Так що Іван був першим, хто зрозумів, що не два месії а дві різні справи, два різні часи для одного месії Єшуа. Термін єхуда, як я сказав, пов'язаний з хвалою, з поклонінням, і каже нам, що через відкуплення, і тільки через відкуплення ми можемо вклонятися Богові, а без відкуплення вклонятися Богові неможливо. Перейдімо до третього вірша. Єхуда породив Переца». Та зехара від Тамари. Насправді, ми можемо прочитати це, Якщо ви подивитеся інші наші серії на наших інтернет-платформах, якийсь час тому ми закінчили вивчення книги Буття. Ми читали про Тамару, дуже праведну жінку. про неї письмо точніше, Єхуда сказав вона праведніша ніж я. Вона була побожною жінкою. Яка вірила в Бога і не лише свого часу, а й вірила в майбутнє в майбутнє царство А тому вона застосовувала Тору хоча Тора ще формально не була дана. через свою віру вона природно відображала істину Тору і ми казали про цю важливу заповідь, яку ми бачимо, і ми казали про неї якийсь час тому коли вивчали книгу Рут, вона виконувала заповідь, яка має назву Єбум. тобто вона хотіла народити і виховати спадкоємця для свого померлого чоловіка, і мала родича. в цьому випадку Дівера. Але він відмовився це робити. а іншому діверові не було дозволено це зробити. і ось через юду вона залишила спадкоємця. Ось ці два брати Фарес та Зара. І ми бачимо, що вони відіграють важливу роль. Є ще дещо. що тут треба сказати? а саме і ми це побачимо, що в цьому родоводі згадані. Чотири жінки і це досить унікально оскільки за дві тисячі років і раніше ми не бачимо, щоб у релігійних документах. Казали про жінок не так, як це робить Боже слово. Отже, це радикально і просто вказує на значиму роль, яку відіграють жінки в божих цілях. Але дозвольте мені зупинитися де дещо сказати. нещодавно були зроблені спірні твердження про жінок. і я удержав чимало імейлів. Із запитанням на чому я стою в цьому переконанні? «Що ж я стою на божому слові, а Боже Слово <працю> ясно каже. Можливо, вам це не подобається. Можливо, ви з цим не згодні. але не бунтуйте проти цього. І є багато людей, які йдуть на компроміс, які спотворюють Боже слово. Вони роблять те, що правильно в їхніх очах. І щоразу послухайте це уважно. щоразу, коли хтось робить те, що правильно в його очах, це зло в очах. Бога Ми маємо підкорятися об'явленню Бога. А Боже слово каже: я не дозволяю жінці навчати або мати владу над чоловіками. є дуже популярна жінка, її звати Бетмур. Вона написала хвилинку. Подивіться четвертий розділ Євангелія від Івана: як Бог використовував ту жінку біля криниці». Насправді Бог використовував жінок багатьма шляхами. Що стосується проповіді Євангелія людям, коли вони йшли і сповіщали істину. Це правда, немає нічого неправильного, коли жінка ділиться Євангелією, але це не означає, що вона може офіційно навчати чоловіків. Та жінка плутає поняття і вона не є добрим прикладом екзегета Божого Слова. Це дві різні речі, коли я ділюся Євангелією з групою людей за столом на автобусній зупинці або ще десь, я розповідаю людям про свою віру. Цей Зробила жінка біля криниці. Вона пішла і розповіла мешканцям міста про свою зустріч з Месією, і це добре, але навчати офіційно під час навчання та поклоніння це просто неприпустимо згідно з божою волею. це не мій погляд, а погляд письма Отже, це лицемірно і неправильно з погляду вчення Біблії брати слова, які Біблія каже про свідчення про свою віру і казати цим мається на увазі, що жінки можуть навчати чоловіків. Ні, неправильно. Але при цьому Бог використовує жінок багатьма способами для своїх цілей. І ось тут згадана ця жінка Тамара. Ходімо далі, і всередині третього вірша сказано: перец породив хецрона. Хецрон породив Рама, рам породив амінадава, амінадав породив нахшона. Нахшон породив Салмона. Салмон породив Боаза». І знов таки згадана ще одна жінка, і це праведна поганка. муавітянка на ім'я Рут. І не дуже давно ми з вами вивчали книгу Рут. Отже, Рут згадана тут, і вона теж виконала ту саму заповідь, яка має назву Єбум, Із 25-го розділу книги повторення закону. Вона використала ту саму заповідь, що й Тамара народила спадкоємця. І як ми бачимо, цим спадкоємцем був Боаз. Боаз... Породив Оведа. як ми бачимо від Рути, Овет породив Єшая. А хто це Єшай? Батько Давида. подивіться шостий вірш. Єшай породив Давида царя. І зверніть увагу на те, що ми виявляємо. ми незабаром виявляємо зміну. бо Давид цар породив Шломо від Урієвої, і ми бачимо, що згадується ще одна жінка. І уявіть собі, ми маємо Тамару. Ми маємо, наприклад, Рут. І ще ми маємо. Ми не згадали її. але якщо повернутися до письма, то ви виявите тут. Гадаю, я сказав неправильно. Повернімося до п'ятого вірша. Салмон породив Боаза. Від кого? Від рагави. Гадаю, я знову сказав рут. Вона згадана далі. Парану Арагаван це жінка з Єрихона». Пам'ятаєте, коли два розвідники пішли до Єрихону, послані Єхошуа ісусом Навином. Арагава була праведною жінкою. Вона почула про Божу силу. побоялася Бога і приєдналася до єврейського народу. і тому ми бачимо тут. Подивіться п'ятий вірш «Салмон» Породив Боаза від рагавиби Боаз породив Оведа від Рути. Овед породив Єшая. Єшай породив Давида царя. Давид цар породив шлому, тобто царя Соломона. І тут згадується четверта жінка від Ур'євої. Ми кажемо про батшеву. Знов таки ця жінка стала жертвою. Проте була зачата дитина, шлому і Бог використав це для своїх цілей. продовжуємо сьомий вірш. Шлому породив Ровоама або Рехобоама. Ровоам породив Авію. Авія породив Асу. Аса породив Єхошафата. Єхошафат породив Йорама. Йорам породив Узіяху. Узіяху. Породив Йотама, Йотам породив Ахаза, Ахаз породив Хіскіяху, тобто Єзекія. І далі десятий вірш. «Єзекія породив Манаше, Манаше породив Амона, Амон породив Йошіяху, тобто Йосію. Всі ці царі, починаючи з Давида, всі згадані царі, царі юдеї. одинадцятий вірш Йошіяху, тобто Йосія, породив дуже злого сина, його ім'я. Хієконьяху або єхонія. англійською мовою Джахоная, це єхуахим. Єхуахим був дуже злою, нечестивою людиною, і це дуже важливо, так що є пророцтво про нього. це пророцтво в 22-му розділі книги Єремії. що ніхто з нащадків Єхоахима не сидітиме на Давидовому престолі. Ну а чому це так важливо? Бо здається, що це відтинає, руйнує надію на Месію. Ніякого земного шляху приходу месії немає. Це було катастрофічне пророцтво. І як я сказав, немає ніякого земного шляху. Це так, але є шлях небесний. і цей небесний шлях через диво. Яке диво? Якщо нам Якщо незаймана зачне нам необхідно це пам'ятати. І ось чому нам так важливо вірити в народження діви. тільки через це надприродне зачаття без чоловічого насіння. і ми це вивчатимемо в майбутні тижні. тільки через нього може здійснитися надія на месію при тому, що пророцтво з 22 розділу книги Єремії залишиться Отже, це буде дуже важливо. і подивіться кінець 11-го вірша, де сказано про його єхуахимаєхуні. Тут сказано і братів його за вавилонського переселення. так воно є. І якщо ви подивитеся старий заповіт, він був останнім царем. Із цієї лінії він був і інший сіткіяходон, але він був поставлений на вуходоносору. Тепер подивіться 12-й вірш. А по вавилонським переселенню ми бачимо, що ця людина єхунія породив. Шалтіеля. Шалтіель породив Зарувабель. Зарувабель породив Авіюда, Авіюд породив Елеакіма. Елеаким породив Азора, Азор породив Садока. Садок породив Ахіма. Ахім породив й Еліюда. Еліюд породив Елеазара. Елеазар породив Матана, Матан породив Якова. Подивіться 16-й вірш. Тут сказано. Це Яків звичайно інший, не той, якого ми вже згадали. Яків породив Йосипа, чоловіка Міріям, яку зазвичай називають Марі. Ми щось бачимо тут. Ми бачимо, що Йосип офіційний батько. Зверніть на це увагу. Він офіційний батько Єшуа. А не біологічний, і це дуже важливо з цієї причини. Ми бачимо, що Месія – законний нащадок Давида а не біологічний є люди, які хочуть сказати, що коли ми звертаємося до Євангелія від Луки, вона зовсім зовсім інша. Я казав про слово породив зачав у Євангелії від Луки. Просто сказано, такий від такого, і це дуже невизначений термін. Визначений артикль у конструкції з родовим відмінком. І сказано, що Авраам від або Іцхак від Авраама йде в протилежному напрямку. Отже, Яків від Іцхака. Іцхак від Авраама. Що це означає? Дуже невиразно, є такі, хто каже, що в Євангелії від Луки наведений родовід Марії, але біблійних доказів цього немає. і стверджувати цього не можна. таке можливо, але з біблійного погляду ми не можемо сказати нічого на підтримку цього. Родовід від Луки дуже унікальний. і колись Бог дасть, ми вивчимо його. Але повернімося до нашого тексту 16-й вірш. Тут сказано, яків породив Йосипа чоловіка Міріям або Марії. Від якої Не від якого, а від якої народився Єшуа, званий Месією. дуже важливо, від неї народився Месія. і вже втретє в цьому тексті Єшуа представлений як Месія. Тепер подивіться 17-й вірш. І я хочу дещо зробити. Я хочу зробити зміну. як я сказав через імена, я використовував єврейський текст, але тепер відкладімо його і подивімося грецький текст. і тут ми виявляємо щось дуже значиме. Про що продовжимо наступного тижня, коли більше порозмовляємо про народження Месії. Але подивіться, що сказано в 17-му вірші. а всіх поколінь від Авраама аж до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида аж до вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. і від вавилонського переселення до Месії чотирнадцять поколінь. нам треба приділити цьому пильну увагу. Якщо буквально подивитися, то все означає, від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида до переселення до Вавилону чотирнадцять поколінь. але коли ми дивимося від переселення до Вавилону до Месії, і порахуємо, то ви дуже здивуєтеся. Чи справді було 14? чи було на одне покоління менше 13? Якщо порахуєте, то виявиться 13. Це що, помилка? Звичайно, ні. Ось саме тут міститься мудрість, і з цього ми почнемо наступного тижня, коли продовжимо вивчення Євангелії від Матфія та того, яке воно значиме для нашої віри. До зустрічі нехай Бог вас рясно поблагословить. Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. У ходінні з ним шалом з Ізраїлю!